Поліція розшукує чоловіка, який пошкодив меморіальні дошки, присвячені трьом загиблим військовослужбовцям із Запоріжжя. Подія сталася вночі 11 грудня у Комунарському районі міста, розповіла Суспільному голова правління будинку, на якому розміщені портрети захисників, Наталя Олешко. Невідома людина підійшла до наших меморіальних дошок, зачепилася руками, за що тільки могла цеплялася. І сокирою от побила оці дошки, лиця наших захисників. Все попадало, все зруйнувалося. Корзину з тими квітами варварські він їх вирвав, розвернувся і пішов. Наталя каже, дошки встановили цьогоріч 24 червня, аби вшанувати полеглих захисників. 42-річного Валерія Байбакова, 34-річного Костянтина Цукуренка та 40-річного Олексія Соболєва, які жили у цьому будинку. Голова ОСББ розповідає, раніше біля дошок вже зривали встановлені флагштоки та квіти, після чого мешканці будинку придбали камеру відеоспостереження. Наразі за фактом правопорушення відкрито кримінальне провадження. Справу кваліфікували як хуліганство, повідомили на сайті Національної поліції області. За словами Наталі, пошкоджені дошки планують відновити.